Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Новини «Файного ранку» уже готові. Сьогодні у Тернополі 87 разів карета швидкої допомоги виїжджала на виклики. 16 осіб госпіталізували. За добу було 177 викликів. Загалом в області 471 раз викликали невідкладну допомогу. Ця ніч була відносно спокійною, повідомила старший лікар швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, надзвичайних подій в області цієї ночі не ставалося. Люди зверталися до медиків швидкої через температуру, серце і тиск. Побільшало викликів через кишкові інфекції. Також Марія Вовчук розповіла, що о 7 годині 10 хвилин на вулиці Мазепи у Тернополі трапилось ДТП. За її словами, на пішохідному переході збили жінку. Її госпіталізували в лікарню швидкої допомоги із забоєм грудної клітки. Наїзд здійснив водій 86-го року народження на авто ВАЗ-2173. Водій залишився на місці. Зараз деталі з'ясовує слідчо-оперативна група, повідомила речник патрульної поліції Катерина Басалига. За добу у Тернополі народилося 14 дітей. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 4 дівчаток і 5 хлопчиків. Про це нам повідомила чергова медсестра Олена Атаманюк. У перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста, народилось 5 діток. 2 дівчинки і 3 хлопчики. Про це розповіла чергова акушер Надія Жируха. Набрав чинності указ президента про осінній призов на строкову військову службу. Заступник військового комісара Тернопільського обласного комісаріату розповів, що призовний період збільшили за цим указом на 1 місяць. Він триватиме 3 місяці від 1 жовтня до 30 грудня. Громадяни призовного віку, яким надійшла повістка з військового комісаріату, зобов'язані з'явитися за викликом військовий комісаріат в строк і в день, визначений в повістці. Іншим призовникам, якщо за будь-яких обставин повістка не надійшла, призовники зобов'язані згідно чинного законодавства в 10-денний термін з'явитися до військових комісаріатів за місцем перебування на військовому обліку. Згідно законодавства, призиву підлягають придатні за станом здоров'я призовники віком від 18 до 27 років, які не мають права на відстрочку або звільнення від призиву. Підлягає виклику на засідання районних призовних комісій порядка 21 тисячі осіб. Безпосередньо відправці до військових частин підлягає 550 чоловік. Тобто, врахувавши це, виходить, що відправці підлягає 2,6% від того, що ми викликаємо на призовні комісії. Решта призовникам буде надана відстрочка або будуть звільнені за різних обставин від призиву на строкову військову службу. Сьогодні з 9 години до 13 у Тернополі не буде електропостачання за адресами. По вулиці Вербицького – 12, 14, 16, 22, 26, 28. По вулиці Зарічній, по вулиці Глибочанській та вулиці Медоборній. Світла за цими адресами не буде через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. На цьому у мене все. Ну що ж, ми тобі хочемо подякувати за актуальні свіжі інформацію так нашого міста, області, і чекаємо вже завтра. Друзі, гарного, легкого вам ефіру. На все добре, дорогі глядачі. Дякую.